Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія від сьогодні виходить на навчання онлайн. Перше загальноакадемічне дистанційне заняття адміністрація закладу проводить для першокурсників, які вступили до вишу після 9 класу. Це була пара, присвячена боротьбі українського народу і готовності нашого студентства взяти участь у тій великій боротьбі. Їхня боротьба сьогодні за студентською лавою, їхня боротьба сьогодні – це не давати своєму розумові лінуватися, тому що Україні потрібні люди розумні. Поки для молодших бакалаврів проводять перші пари, приймальна комісія академії онлайн приймає заяви від бакалаврів до вересня та магістрів до жовтня. Для очної форми навчання за тиждень буде готове укриття, роботи в якому зараз на завершальній стадії, розповідає ректорка академії Інна Шоробура. Ми робимо там стаціонарні умивальники, стаціонарні туалети, щоб відповідати всім тим вимогам, які сьогодні ставляться для сховищ. Оскільки сховище зможе вмістити до 200 людей, Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія буде проводити змішане навчання. Пріоритет виходу на очну форму – перші курси, каже Інна Шоробура. Завершує приготування до початку навчального року і Хмельницький інститут соціальних технологій Університету Україна, який планує виходити на навчання з 5 вересня. В цокольному приміщенні, яке раніше використовувалось як конференц-зал, облаштовують сховище на випадок повітряної тривоги. Директор інституту Михайло Чайковський говорить, це приміщення може вмістити одночасно до 60 людей. Ми таким чином робимо навчання в 3 зміни, включаючи вихідний, там суботу. Так, розділимо. Це зараз процес, я вам не можу сказати, це процес, сидять фахівці, дивляться, щоб можна було на випадок повітряної тривоги завести всіх студентів сюди. Заклад також буде практикувати змішану форму навчання, каже Михайло Чайковський. Підвальне приміщення, яке в проєкті будівництва в 60-х роках минулого століття закладалось як укриття на випадок бомбардувань чи хімічної атаки, є в Хмельницького кооперативного торгівельно-економічного інституту, розповідає виконувач обов'язків ректора Юрій Телячий. Одночасно укриття може розмістити до 700 осіб. В самому приміщенні закладена система вентиляції. Повітря в підвал можна накачати вручну, якщо зникне світло. Сьогодні ми можемо стверджувати про те, що сховище відповідає загалом всім нормам і вимогам. Навчання планують розділити на 2 зміни, але завдяки укриттю інститут готовий з 1 вересня навчати очно всіх студентів, каже Юрій Телячий. 42% освітніх закладів Хмельниччини готові вийти на очне навчання, розповідає начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Зараз військова адміністрація продовжує інспектування сховищ на дотримання правил облаштування. На людини від 0,6 до метра квадратного, там має бути туалет, має бути вода. Ну, це те, що основне. Сергій Гамалій говорить, загалом на навчання готуються вийти 975 освітніх закладів. Проте, каже начальник військової адміністрації, навчання за партами є правом, а не обов'язком. Якщо більшість студентів та їх батьки захочуть навчатися дистанційно, заклад має погодитись на це навіть при наявності укриття. Діана Колесник, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.